Тепло по расписанию. Отопительный сезон в Украине планируют начать с 15 октября. Об этом заявил вице-премьер Геннадий Зубко. Сегодня он провел селекторное совещание с региональными властями. На местах отчитались, что на 100% готовы к подаче тепла. Запустить котельные могут и раньше для детских садов, школ и больниц, если температура в помещениях снизится до 16 градусов. Министр также призвал коммунальные предприятия рассчитаться за уже использованный газ. В целом на местах должны около 22 миллиардов гривен. И теперь старт отопительного сезона зависит только от региональных чиновников. Сегодня немає центрального крану, якогось, який включає опалення в місті Києві або на центральному рівні. Сьогодні кран, який включає опалення, відпускає гроші, підписує договори, встановлює тарифи, є на муніципальному рівні. І я би сьогодні звернувся саме до міських голів з дуже серйозною вимогою, щоб слідкували за температурою повітря на вулиці.